У церкві у Франції знайшли втрачений шедевр епохи Боттічеллі. У церкві Святого Фелікса у Франції з 19 століття висіла картина, яка виявилася давно втраченим шедевром епохи Боттічеллі. Через 10 років після виявлення картини у церкві Святого Фелікса у долині Луари експерти підтвердили її приналежність до епохи Відродження. Дослідження довели, що це копія шедевра Сандро Боттічеллі, створена в його майстерні на початку 16 століття. Картина була вперше помічена у 2010 році куратором Національного музею епохи Відродження Матео Джаназелі, який звернув увагу на її схожість із роботами знаменитого флорентійського художника. Він припустив, що картина може бути пов'язана з майстерною Боттічеллі, особливо через схожість з його шедевром «Діва Марія», «Немовля Христос» і «Святий Йоанн Хреститель», написаний між 1490 і 1495 роками. Проте тести Центру досліджень та реставрації музеї Франції показали, що вона була створена близько 1510 року і невдовзі після оригіналу Боттічеллі. Експерти вважають, що картина була виконана в студії Боттічеллі і, можливо, сам майстер брав участь у створенні ключових деталей. Особливу увагу приділено особі Діви Марії, написаній з більшою точністю, ніж інші постаті. Ознаки використання технічної яєчної темпори та олійної фарби підтверджують її походження. Вартість знахідки поки невідома, але іншу роботу зі студії Боттічеллі нещодавно оцінили до 5 мільйонів євро. Це значна сума, але вона все ж таки значно менша, ніж можна було б очікувати за оригінал Боттічеллі. Одну з картин майстра було продано за 84 мільйони євро у 2021 році.